Рада зустрічі на 9 каналі. З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вівторок, 13 лютого. Передрікати сніг та морозець зі мною сьогодні буде пухнаста Мілана. Їй близько 6 місяців. Волонтери знайшли її та ще 9 котенят покинутими на вулиці. Там їх залишили перекупники, що за винагороду обіцяють знайти улюбленцям домівки. Гроші ці люди отримали, а от обіцянки не виконали. З 10 котиків вижило тільки 3. Зокрема, це ласкава і допитлива дівча. Їй дуже потрібна тепла домівка і дбайлива родина. Подаруйте їй своє піклування, телефонуйте за номером, що у нижній частині вашого екрану. Покажіть тваринці, що люди бувають не лише жорстокі, а й добрі. І перейдемо до новин погоди. У Дніпрі вівторок очікується морозним. На термометрах слід чекати від мінус 3 до мінус 1 за Цельсієм. Весь день потроху сніжитиме, а надвечір місто полонить туман. Видимість на дорогах у цей час до 1 кілометра. Натомість вітер передбачається не надто завзятим. Швидкість його поривів 7 метрів на секунду. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині 13 лютого сніг і мінусова температура. Марганець та Нікополь матимуть за вікном 2 градуси морозу вночі, 0 і мінус 1 за Цельсієм у день. Сніжитиме тут лише до обідньої пори, а туман очікується ще до світанку. Північний вітер у цій частині області сягатиме 7 метрів на секунду. Його пориви в Кривому Розі та Жовтих Водах аналогічні. Однак опади у цих містах припиняться із настанням ранку, тож день буде просто похмурим. Температурні діапазони передбачаються наступні. Від 2 із мінусом до 0 у Кривому Розі, жовті води матимуть від 3 до 1 морозу. В Кам'янському, Новомосковську і Павлограді температури також різнитимуться. Затина тут буде 3-4 градуси нижче нуля. За світлої пори доби – мінус 2, мінус 1 та 0 за Цельсієм відповідно. Воно й не дивно, вітер з півночі тут розженеться до 8 метрів на секунду. Надвечір в усіх трьох регіонах можливий щільний туман. Але тиск атмосфери по Дніпропетровщині залишиться в межах норми. І це всі відомості про погоду. Нагадаю, в моїх обіймах наразі та, хто нещодавно не мала спасіння від лютих морозів. Мілену Кошеням покинули на вулиці, і тепер їй дуже потрібна увага небайдужих людей. Мерщій записуйте номер, вказаний на ваших екранах. Пам'ятайте, добра справа на відстані 1 дзвінка. Тепла вам і затишку в оселю. Бувайте!